обговорюємо активно законопроект стосовно мобілізації. Що подобається, що не подобається на самому початку? Давайте визначимося вам особисто. І наскільки може бути швидким ухвалення? Тому що народні депутати деякі роблять прогнози, не раніше березня точно Верховна Рада буде голосувати. Що думаєте ви? Будь ласка. Розпочнемо з пане Володимира. Прошу вам слово. І ще раз добрий ранок, телеглядачі, добрий ранок, студія. Мобілізація, вона потрібна, вона необхідна. Не зовсім розумію, чому деякі народні депутати, політики на цьому роблять певну демагогію, де певні обговорення, коли треба приймати законопроект. І я не кажу це, тому що ще до кінця не ознайомився з ним. І він доволі об'ємний, є в принципі, на фронті бойові задачі, які треба виконувати наразі, але не можу дискутувати там про ті норми. Я прекрасно розумію, що законопроект про мобілізацію має мати одну ключову тезу. Він має об'єднувати українське суспільство, і він так чи інакше зачіпає широкі верства українського суспільства, і він має не роз'єднувати, а об'єднувати. Тобто для того, щоб в меті захистити нашу державу, коли ми стоїмо на порозі того, що ми в принципі можемо її втратити від дій окупанта, це є ключове. Тобто захистити право на існування, право на свободу, право на те, щоб бути українцями, європейцями, захистити свою домівку, захистити свої міста, це є ключове. Ми маємо унікальний шанс зараз, маючи регулярну армію, регулярні сили оборони, захистити нашу державу. Це є ключовим пріоритетом. І тому очевидно, що інтереси політиків, це там, щоб на наступних виборах дали за них голоса, інтерес військового командування, яке в більшості писало цей законопроект, очевидно, це отримати ресурс, в тому числі військовослужбовців, солдатів, поповнення армії, демобілізацію чи відпочинок тих, хто виснажився, але отримати ресурс для того, щоб виконувати ті задачі, які ставить військово-політичне керівництво для перемоги України. І очевидний інтерес звичайних військовослужбовців – це отримати якусь визначеність. Тобто визначеність для тих добровольців, які прийшли на початок війни, до яких умов вони воюють, коли закінчується їхня військова служба. І я не хотів би, щоб там асоціювалось, але, знову ж таки, захист батьківщини і військова служба доволі часто не тотожні поняття. Це теж треба говорити. І кожен доброволець має отримати визначення, коли його поміняють, хто його поміняє, коли буде ротація. Тому що немає людей, жодної людини не зустрічав, народженої для війни. Люди народжені для щастя, для того, щоб жити вільно на своїй країні, радітись зі своєю сім'єю, з своєю країною. І, звичайно, це абсолютно людські потреби. Про те, що має бути визначеність в терміні служби. Ця визначеність в законопроекті з'являється, йдеться про 36 місяців. Але Ставка та Верховний Головнокомандувач можуть змінювати або продовжувати ці терміни. Але тут що варто зазначити, напевно? Про те, що немає диференціації між тими, хто служив там умовно під Авдіївкою впродовж цих 3 років, так, невилазно, або між тими, хто ніс службу десь в більш мирних регіонах України. Чи має вона бути, чи потрібно це прописувати в законопроекті? Пане Володимире, і стосовно взагалі 36 місяців, це мало чи багато на ваш погляд, чи достатньо? Мені дуже складно казати про справедливість, тому що справедливість – це поняття індивідуальне для кожного. Ми маємо право. Відрізняється від оркостану, коли вони використовують, в принципі, не цінують своїх людей, використовують як м'ясо. Для нас кожен українець, кожен український солдат – це герой, життя якого є безцінним, в першу чергу. І, відповідно, прагнути цієї справедливості. Це, по-перше. По-друге, про терміни служби теж доволі складно говорити, враховуючи прес-конференцію, яка була від пана Залужного, коли невідомо, на що здатен ворог, і невідомо, які є військові задачі, як їх виконувати. Але враховуючи цю коротку ремарку, дійсно, визначеність, вона в тій чи іншій формі має бути, і вона має бути абсолютно справедлива. Це просто здорове питання і здорове прагнення кожного військовослужбовця. І більшість військовослужбовців теж не факт, що захочуть демобілізуватись до закінчення війни. Це індивідуальний підхід до кожного, знову ж таки, відповідальність кожного, в яких умовах буде перебувати країна, яка буде ситуація на полі бою, і яка буде армія ворога.
в той чи інший момент. Це теж важливі критерії. Але хотів би коротку ремарку зазначити в тому, що невідомо, коли цей законопроект буде прийнятий, як власне сказав пан Ярослав, що коли його імплементують, коли його запустять, які будуть правки, все інше. Цей процес, розумію, у нас демократичне суспільство, у нас суспільство зараз навіть в умовах воєнного стану, це є ознакою цивілізації. Але знову ж таки, хотів би закликати, що не треба робити з цього процесу настільки... Коли деякі, повторюсь, політики на цьому процесі намагаються отримати якісь політичні бали, розказувати за щось хороше, тому що це трошечки шкодить тому процесу. Це треба робити швидше, ясніше, між собою домовитись, тому що, знову ж кажу, нам, військовим, доволі незрозуміло, як в тилу, коли в тилу зараз відносно, розуміючи обстріли, розуміючи ракетні обстріли, але відносно спокійно, не можуть справитися з... Так, складною задачею, але з цією задачею треба справитись так само швидко, як виконують найскладніші бойові задачі герої щодня, відстрілюючись під обстрілами ворога на фронті. І коли цей процес настільки починають заполітизовувати, це теж шкодить. Тому що зберіться під закритим засіданням, відкритим засіданням, прямою трансляцією, закличте всіх, кого це стосується, всіх чиновників, Кабмін, і... Домовтесь, прийміть, зробіть це справедливо, виважено, для того, щоб не було настільки під час обговорення, під час виступів, щоб не було роздратування людей, щоб це не було роз'єднання людей. Тобто цей законопроект має об'єднати і ключове – це почуття добровольців, почуття добровільної мобілізації. Я от, наприклад, про нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії Рубіж, не знаю жодного мобілізованого, який був мобілізований недобровільно, якого там як в тіктоках чи якихось провокаційних телеграм-каналах показують, насильно запихали в автобус. Ще один такий момент от цього законопроекту полягає в тому, що скасовується строкова служба врешті. Замість цього усі громадяни військовозобов'язані 18-25 років, вони проходитимуть загальновійськову таку підготовку врешті. Чи покращить це загалом ось цю систему? Чи був у вас, наприклад, досвід строкової служби там свого часу? І як ви вважаєте, наскільки вона була ефективною і чи покращить ситуацію ось це нововведення таке про загальну військову підготовку населення? Я скажу вам за себе, в студентські роки я мав розуміння, що треба пройти військову підготовку, і навчався на військовій кафедрі, отримав первинне офіцерське звання, і мені складно казати за доречність, відповідно, те, чому навчали, причому багато чому пораді, ще там а-ля переписаним радянським статутом навчали. Ну, тобто, і основний ворог ще по тим стрілкам був, це, в принципі, ворог НАТО, і вивчали, знову ж таки, це ще там до Революції Гідності було, і вивчали навіть основні ТТХ озброєння НАТО, як ворожі, тому, власне, як ця підготовка була, виникає питання. Але обов'язково ми маємо реалії одвічного ворога. Попередні роки незалежності України одвічний ворог Московія, вона так чи інакше намагалась замаскувати свої імперські амбіції, якусь сколотила дерев'яну вивіску, написала там демократія на паркані у себе, але це не значить, що ця імперія стала демократичною. Поки існує ця імперія, поки є сусіди, які хочуть наші території, наших людей, наші ресурси, прийти на нашу землю, нас пограбувати, роз'єднати і панувати над нами, це обов'язок як індивідуальний кожного чоловіка вміти захистити свою сім'ю, свою родину, свою дружину, своїх дітей, коли до нього в хату ломляться, так і загалом країну. І знаєте, у мене не зовсім в аспекті нашої тематики, але знову ж таки аргументація для чоловіків, чому треба мобілізовуватись. В 14-му році, в 15-му році, коли воював, захищав іще під час АТО, багато хто казав, там от прийдуть до мене додому, тоді візьму автомат. Є така от поширена теза. А те, що я побачив, що зробили з Рубіжним, Сєвєродонецьком чи Бахмутом, я не хочу, щоб ще хоч одне місто, або те, що роблять з Авдіївкою зараз, або з цілою низкою інших міст,
Тому що коли прийдуть уже конкретно в чиєсь місто, то місто будуть не те, що захоплювати, не те, що будуть бої в місті, а спочатку це місто будуть переорають, перекопають, перенищать, зітруть з обличчя, а потім будуть дійсно заходити в це місто вже в ці руїни. От ворога треба зупиняти якомога швидше, не даючи йому можливість ще хоч одне місто руйнувати. З приводу ухилянтів, як ви вважаєте, ось ці обмеження, вони допоможуть якось мобілізувати населення в тому числі? Чи все-таки, можливо, якісь інші методи, вони можуть бути дієвішими? Можливо, якісь стимули? Можна я хотів би висловити лише коротку ремарку, погоджуючись з Ярославом, просто надати приклад, як обмежують окупаційні війська. І, на жаль, те, що ми доводилося бачити документи вбитих окупантів, там доволі часто потрапляли документи а-ля мешканців з підробними цими папірцями ЛНР, ДНР, але це говорить про інший факт. Як окупанти обмежують своїх громадян або окупованих громадян України, які забирають просто в рабство. На окупованих територіях існує фактичне рабство, коли вигрібають з цих чоловіків, ні про яку там не медкомісію, ніякі там фізичну придатність не доводиться говорити, просто женуть. Просто женуть, а якщо хтось не виконує свої обов'язки, якщо хтось не виконує той а-ля наказ тих окупантів, їх просто розстрілюють. Це просто не можна говорити там ні про яку демократичність, ні про яку цивілізацію. Це от просто, якщо хтось не виконує вимогу іти там з одним автоматом на трьох вперед під кулі, під снаряди, на мінні поля, собою розміновувати мінні поля, то їх просто, як тільки хтось назад відходить на 200 метрів, їх розстрілюють з такими шлавзагонами. Тобто, ну, це теж приклад обмежень, які існують у окупанти і проти яких ми боремося. Але в контексті цього все ж таки хотів би закликати про те, що має бути більше мотивації, більше соціальної мотивації, фінансової мотивації, яка так чи інакше теж необхідна, мотивації роз'яснювальної роботи, що якщо когось мобілізовують, то це не значить, що хтось потрапляє в штурмові загони. І штурмові загони, це не значить, що там просто, знову ж таки, як цих вагнерівців чи мобіків російських, просто будуть на кулі під снаряди посилати і тілами закладати в амбразури, як це в радянських фільмах знімалось. Ні. Зараз, ну, зокрема, от короткий це приклад про нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії Рубіж. Перед тим, як комусь ставлять задачу там десь просуватися чи тримати оборону, там іде доволі фахова розвідка всіх засобів, які є там, від аеророзвідки, від пілотів, від глибинної розвідки, аналізуються засоби сили противника, і по ним наносяться удари, по ним іде відповідний вплив. Я кажу те, що можна, в принципі, казати. Так само дуже фахово працюють оператори ударних дронів. Я, як представник, ну, як офіцер артилерії, чітко розумію, що ми отримуємо задачі так, щоб унеможливити розвиток будь-яких ситуацій. І всі, від офіцера штабу, від командира, від артилериста, танкіста, оператора БПЛА, всі працюють на того солдата, який безпосередньо в найбільшому ризику для того, щоб його життя максимально убезпечити, щоб ніхто з орків, в принципі, не міг підняти голову і завдати вплив. І ця фахова підготовка, і треба говорити, знову ж таки, і про підготовку кожного солдата, щоб не було стереотипу в українській армії про те, що, знаєте, це не початок навіть повномасштабного вторгнення, коли більшість добровольців шукала, де взяти автомат, і з коктейлями Молотова зустрічали ворожі танки, розбиваючи ворожі колони. Зараз цього немає, зараз іде доволі фахова підготовка в багатьох бригадах, там і не тільки Національної гвардії, Збройних сил, Сил оборони, інших підрозділів. Тому от цю роботу треба роз'яснювати і треба боротися з тою контрпропагандою, як ми вже казали, в тіктоках, телеграмах, які мають одиничні випадки, але розганяються. І, на жаль, п'ята колона ворога не спить, і інформаційна війна теж триває. Уряд України в оновленому проєкті закону щодо мобілізації також пропонує Верховній Раді дозволити засудженим іти у військо за власним бажанням. Це теж один із таких моментів. Ваша думка з цього приводу? Я думаю, що можемо коротко вже підсумувати те, про що ми говорили впродовж 40 останніх хвилин. Але буквально по хвилинці. Пане Володимире, Я хотів би коротко тезу, важливо не плутати відбування покарання злочинцями, кримінальним елементом, які вчинили злочини тяжкі, там це вбивці чи гвалтівники, ну, тобто злочинці,
які відбувають покарання, і зі служби в армії. Тобто служба в армії і захист батьківщини – це не відбуття покарання. Да, дійсно, має там розглядатися можливість людям, які відбули покарання, понесли відповідальність, і тоді, так, абсолютно логічно, вони мають обов'язок і мають право захищати. Але якимось чином сплутувати ці поняття, тоді ми стоїмо на місці дуже небезпечного прецедента, коли хтось буде асоціювати те, що герой – військовослужбовець, і дорівнює між злочинцем, який відбуває покарання. Це дуже небезпечно, але, знову ж таки, це треба більш детально розкривати цю тему. Володимире, але там є обмеження певні за деякими статтями Кримінального кодексу. Не можна все ж таки за бажанням, без бажання йти на службу в жодному разі. Тобто тут передбачили законодавці оцей момент. Так буде нормально, якщо це будуть якісь м'які статті, на ваш погляд, не якісь там вбивства масові? Я не є правником, тут хотів би почути думку пана Ярослава більше, але, знову ж таки, метою покарання в європейській традиції права – це є виправлення людини і понесення кари, щоб людина не хотіла повторювати це покарання. Знову ж таки, служба в армії – це не відбуття покарання, тут ключовий момент. А те, що альтернативна якась форма відбуття покарання, це з радянської правової, коли можна якийсь злочин, дрібний адміністративний, відпрацювати якимось суспільно корисними роботами. Я не впевнений, що це є в європейській практиці.